Поширення коронавірусу у Запорізькій області зумовлює збільшення місць для хворих у лікарнях та активізацію вакцинації. Про це сьогодні говорили в облдержадміністрації лікарі та керівники медичних закладів. Також показали відео з реанімації обласної інфекційної лікарні. Майже щодня маємо антирекорди із реєстрації нових випадків. І ось минулої доби ми мали 500 випадків. І якщо аналізувати у порівнянні, то майже щодня ми маємо двійний приріст захворюваності. Майже кожен п'ятий обстежений хворий має коронавірусну інфекцію. І окремі ознаки збільшення темпу госпіталізації, на яких, я думаю, скаже Олексій Валерійович, теж вказують на те, що ми маємо погіршення ситуації, пов'язане безпосередньо з дельтавірусом. На сьогодні в перепрофільованих лікарнях функціонують майже 900 ліжок і 55 ліжок інтенсивної терапії і реанімації. Сьогодні в наших стаціонарах знаходиться 480 пацієнтів, і зайнятість перепрофільованих ліжок складає 53%. Більшість пацієнтів з важким і вкрай важким перебігом хвороби. Реанімаційні ліжка заповнені майже на 90%. За словами директора 5-ї дитячої міської лікарні Олександра Запорожченка, сьогодні для дітей, хворих на COVID-19, підготували 118 ліжок. Зростає кількість захворюваних дітей, але все-таки тяжких форм ще ми не зустрічаємо дуже багато. На сьогодні на 6 реанімаційних ліжках знаходяться 4 дітей в тяжкому стані. В епідеміологічному ланцюжку його розповсюдженості дитяче населення може стати основним проміжним, так скажемо, агентом для розповсюдження інфекції. У 9-й Запорізькій міській лікарні для хворих на COVID-19 є 260 ліжок, повідомив директор медзакладу Кирило Нарянов. На сьогоднішнє утро було госпіталізовано 200. Сьогодні вранці було госпіталізованих 206 пацієнтів, що становить 80% від перепрофільованого фонду. Відділення реанімації також розширили з 18 до 28 ліжок. Практично всі вони зайняті. Там немає жодного вакцинованого пацієнта. Вакцинація не протипоказана вагітним жінкам, зазначив директор Запорізького обласного перинатального центру Олександр Кирилюк. На сьогоднішній день у нас пройшло 9 вагітних. Це 3 мешканки міста Запоріжжя, 6 мешканок області. Із 9 чоловік пацієнтів одна тільки була вакцинована, і в неї був легкий перебіг вагітності. Всі решта перенесли вагітність дуже важко. Вони були кисневозалежні, цілодобово були на кисні, назально, масочно або інвазивна респіраторна підтримка. За словами голови Запорізької облдержадміністрації Олександра Старуха, 66% шкіл в регіоні працюють у звичайному режимі. Там щепилися 80% педагогів. В Бердянському районі 67% закладів, в Васильівському 58% закладів, в Запорізькому районі 62% закладів, в Мелітопольському 87% закладів, майже всі. В Полоївському районі відстають ще 47% закладів. Ольга Ларіонова, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.